розпочали скорботну ходу до Дня пам'яті жертв Голодоморів на Майдані Незалежності в обласному центрі. Інших немає. Учасники ходи, серед яких представники місцевої влади, поліції, громадських організацій, а також студенти, школярі та інші хмельничани, йшли вулицями Соборною та Проскурівською. Біля кінотеатру Тараса Шевченка учні Хмельницької НВК номер 7 та курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України провели тематичний флешмоб. Одна з його організаторів – виконуюча обов'язків директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. Ми зобразили хрест в пам'ять, що в знак того, що ми пам'ятаємо про жертв голодоморів, що Україна потерпала від голодоморів і багато українців загинули. На квітах написано «Пам'ятаємо Голодомор 1932-33 роки. Україна». За підрахунками поліцейських, до пам'ятного знаку «Ангел скорботи» підійшли близько 700 осіб. Вони запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятника. В січні 1933 року під час Голодомору загинули дід та його брати Тетяни Галушко. Я сюди приходжу щороку, тому що в січні 1933 помер мій дід. І в 1933 році померли два його брати. Ну що розказували, їсти нічого не було, добували де що могли. Правда, тут ще в Хмельницькому, то мої родичі ходили всі по селам, якщо можна було. Ну і город у нас був маленький, то вже вирощували, що тільки могли, що ховали, що могли. Так що це дуже важкі часи, дуже важкі. За даними Державного архіву Хмельницької області, від голоду у 1932-33 роках на Хмельниччині загинуло 34 347 осіб. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.